можешь сделать даже как пуговка, чтобы оно было объемное, 3D. Да? Взять, сделать шарик, приклеить и чуть-чуть придавить. Потом захотела смайлик. Це один з майстер-класів. Їх для дітей-переселенців в рамках літнього хабу організовує благодійний фонд «Добрий самарянин». Анастасія Коваленко створює із майстіки солодкі фігурки. Потім їх можна буде з'їсти чи використати в якості прикрас для кондитерки. Дівчинка переїхала із Херсону. В Херсоні не сильно було страшно. Іноді були взриви, а так нормально було. Но связи не було. Отключили все. Поэтому нельзя было ни с кем созваниваться, разговаривать. Мне в этом городе хорошо, он, конечно, больше, чем Херсон, поэтому я тут не орієнтуюсь, а друзей я поки що не знайшла. В іншому майстер-класі бере участь Мілана Мілінська. Дівчина розмалювала шишку та наклеїла на неї бусинки. Розповідає, спочатку з Миколаєва переїхали на захід країни, тепер ось в Одесі. Було страшно, я уїхала, тому що там було прям сильно, били. І ми уїхали. Я не дуже рада, що ми уїхали, але рада, що від бомбежок уїхала. В центрі дуже красиві дома, всякі церкви, замки. Ще тут багато красивих площадок і все таке. Грали у шахи, займалися із психологами, готували. На різних локаціях кожен мог знайти заняття на свій смак. Марк Павліді прийшов слухати лекцію про здорове харчування. Хлопець переїхав тиждень тому із Миколаєва. Ми жили в зоні, де було громко. Ну, потім ми уїхали просто оттуда. Одесу потіше, друзі поки що є. По сравнению с Николаевом, Одесса лучше. Літній дитячий хаб для переселенців розпочав свою роботу у середині червня. Зараз його відвідує 48 дітей. Батьки, які переїхали з місць активних бойових дій, можуть залишити своїх дітей під наглядом вожатих, каже організатор хабу, керівник благодійного фонду Денис Сердяченко. Тут є у нас діти, переселенці з Маріуполя, які два місяці в підвалі сиділи, і інші діти, які слухали бомбежки, бачили смерть. То наша задача – помочь этим детям переступить определенный, перейти какую-то барьер, который у них возник. Я рад, что мы это сделали, потому что мы видим, как дети на глазах расцветают. Боялись каждого шума, удара, вспышки какой-то, но сегодня они іграються, общаються, сміються. Хаб працює щодня по буднях. Його можуть відвідати діти від 5 до 10 років. Кожне утро діти приходять 8:30 утра, завтракають, потім у них 4 активності – спорт, обучення. Стараємося, щоб вони за літо не забули ті навики, які приобрели в учебному процесі, тому тут цьому всьому обучаємо. Також психологічна допомога і переходим плавно к обеду, в 2 часа они обедают, и родители забирают их домой. Так каждый день, кроме субботы и воскресенья. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.